Харківському училищі культури вже вп'яте пройшли Дельфійські ігри. Чудова нагода для дітей показати свої мистецькі таланти. Актовий зал училища гостинно приймав у себе театральні колективи Харкова і області. Їх завданням було показати свою акторську, хореографічну та вокальну майстерність. Ми дуже б хотіли, щоб ваші перші кроки на театральній сцені були успішними, бо Харківщина пишається своїми основами театрального мистецтва. Я б дуже хотіла, щоб ваші імена в майбутньому також були окрасою нашої української театральної сцени. Тому ж успіхів вам, всього найкращого. Нехай оплески завжди звучать там, де ви представлятимете своє мистецтво. Вихованці школи сучасних театральних сценічних напрямків підготували композицію на основі віршів Юрія Воронова «Блокада». Діти грали дуже проникливо, але зізнаються, без допомоги вчителів не впорались би. Концерт почався, і паркулка на нади, а нато кабично гриміла крест. Невидимий диктор сказав Ленинграду: «Внимание, играє блокадний оркестр». И музыка встала над мраком развалин, крушила безмолвие темных квартир. И слушал ее ошарашенный мир. Вы так бы смогли, если б вы умирали? Це було не так уж і легко, як ми гадали, та ми впорались. Нам допомогли вчителя, вони нас настраювали на таку важку тему. Ми розповідаємо, що не дивлячи на те, як їм було тяжко, вони впоралися і не втратили тієї людяності. Вони були разом і завжди трималися друг за другом. Вони допомагали друг другу і впоралися, вони перемогли. Вони не могли плакати, бо не було для цього часу. А коли перемога настала, вони мали право за радість, за перемогу плакати. Педагог Людмила Корольова, яка допомагала дітям готуватися до Дельфійських ігор, стверджує, її учні зрозуміли актуальність теми, над якою працювали. І вона дуже задоволена грою своїх вихованців. Це дуже актуально, повинні харківчані зрозуміти, що треба боротися за країну, нельзя здаватися. Мені було дуже тяжко проникнутися, але я зробила це. Ми вважаємо, що війну завоювали не тільки воїни на фронтах, але й ті, які були в тилу. І самим ярким образцом є ленінградці, видержка, мужество їх. І нам хотілося, щоб і ми, українці, немножко научились этому у них, поэтому взяли эту программу. Участь у Дельфійських іграх взяли більше 100 юних акторів. Своєю грою на сцені діти ще раз довели – Харківщина багата талантами. Помнить сердце, не забудь.